Ситуація, яка знаходиться в районі розташування дислокації дій нашого вертольотного підрозділу в Демократичній Республіці Конго, вона стабільна, контрольована. І, звичайно, там безпосередніх загроз життю наших миротворців немає. Ми в режимі онлайн практично тримаємо зв'язок зі всіма структурами безпосередньо на місці. Я маю на увазі місію ООН в Демократичній Республіці Конго. Тримаємо зв'язок з секретаріатом ООН, безпосередньо з нашими військовослужбовцями. Я вас хочу переконати в тому, що працює відповідні аналітичні центри, групи, які аналізують ситуацію, працюють на випередження, контролюють її, розробляють відповідні пропозиції. Тобто це замкнутий цикл управління, який працює результативно, ефективно і, звичайно, прагматично на відповідний результат. В цілому хотів би відзначити, що ситуація там розвивається відповідно до останніх домовленостей конференції Великих Озер по Демократичній Республіці Конго. Це така регіональна організація. Безпосередньо також там брали участь і представники Організації Об'єднаних Націй. З 3-го числа розпочався вивід там розведення протиборчих сторін. Буде там введені підрозділи відповідні, які будуть підтримувати режим безпеки в цьому регіоні, тобто в цій буферній зоні. Тобто наш миротворчий підрозділ буде продовжувати виконання своїх завдань відповідно до мандату ООН. Тобто все, що там відбувається, воно відповідає, по-перше, законодавству нашої держави, відповідає відповідним домовленостям між Україною і ООН і відповідає загально прийнятим нормам участі міжнародних миротворчих контингентів в операціях, в кризових операціях, в операціях миротворчих в будь-якому регіоні світу. Тобто ситуація там, ще раз повторюсь, контрольована і безпосередніх загроз життю і безпеці нашого контингенту немає. Дякую. Вітати наших захисників. Знаєте, оці слова, вони також багато і вони дорого стоять. Саме стосовно мотивації професійної військової служби, стосовно захисту нашої держави, гарантованого захисту, державного суверенітету, територіальної цілісності.